Так, з вами відеоблог «Все буде окей» і власкор «Укрінформу» Олег Кудрін. Ми з вами знаходимося в столиці Латвії – Ризі. Але хай вас не дивує, що за моєю спиною типова московська сталінська висотка. Ними, наче козячими горішками, колись радянська влада позначала столиці держав, які вона проковтнула, але так і не змогла, як слід, перетравити. Загалом цей район називається московським передмістям або ще москачкою. Цікаво, що саме в Ризі останнім часом багато хто з росіян отримав притулок. Люди з достатком вище середнього, але нижче мільярдерського, скупили тут безліч вілл або різних хатинок на славетному Юрмальському узбережжі. А ті, кому в поліцейській Росії загрожувала небезпека, опинилися тут у якості політичних іммігрантів і мешкають хто де. Але всі зараз слідкують за новою хвилею протесту, що піднялася в Росії. І перш за все в Москві, у зв'язку з виборами в регіональні парламенти і перш за все Московську міську думу. Ось уже третій тиждень поспіль, третю суботу, відбуваються масштабні протести. 27 липня і 3 серпня в Москві було затримано понад 1000 активістів кожного разу. Багато хто з них був звіряче побитий бійцями Росгвардії, а проти деяких розпочато просто абсурдно жорстокі справи, щоб ви собі уявляли. За картонний стаканчик, кинутий в бік російського гвардійця в броньованому захисті, людям може загрожувати від 5 до 10 років ув'язнення. Також затримана більшість лідерів московського протесту. І розпочатий розгром дуже нам добре відомого фонду Навального, фонду боротьби з корупцією. Минулої суботи, 10 серпня, вперше за всі ці рази акція протесту в Москві була дозволеною. Але влада зробила все задля того, щоб ця дозволеність була максимально принизливою. Опозиціонерів фактично заганяли в своєрідні стіни, огороджені металічними парканами та розгвардійцями з металевими очима. Не дивлячись на це, а також на погану погоду, холодний дощ, а який ще може бути, коли на дворі плюс 13, зібралося від 50 до 60 тисяч мітингувальників. Що ще більш важливо, цього разу протест підтримали популярні творчі селебриті. Серед них відомий журналіст Леонід Парфьонов, знаменита письменниця Людмила Уліцька, провідні російські репери Оксимирон та Фейс і дуже популярний останнім часом інтернет-журналіст Юрій Дудь. При всьому тому, якісного перелому в протесті не відбулося. І рівно о 16.30 мітингувальникам було мовлено, щоб вони розходилися, оскільки сплив час офіційно дозволеного протесту. Тих же, хто насмілився продовжити прогулянки містом, очікували поліцейські кийки та нові арешти, під час яких були нові правопорушення. Втім, це вже нікого не дивує в умовах російського кривосуддя. Загалом було затримано 244 особи. Чого слід очікувати далі? Ситуація дуже непевна. Протест може як розширитись, так і вщикнути. Треба за ним слідкувати. Тільки що ми з вами були в московському форштаті Риги, а тепер вже в петербурзькому. За мною Олександрівські ворота. Ця тріумфальна арка постала в Ризі на початку 19 століття на честь перемоги Російської імперії в наполеоновських війнах. В ті часи слово «гвардія» багато важило для всіх. Пам'ятаємо, гвардія вмирає, але не здається. Поняття гвардійської честі багато важили для кожної країни. А сьогодні слово «розгвардієць» – це синонім підлого, жорстокого, безкарного боягузництва. Заковані в чорну пластикову броню, російські гвардійці в чорних балаклавах б'ють та арештовують, кого їм заманеться. От і минулої суботи в Петербурзі одна з активісток Світлана Уткіна була побита настільки, що довелося викликати швидку допомогу. Однією важливою особливістю протесту в Петербурзі було те, що люди вийшли саме задля чесних виборів до Московської міської думи.
де вже багато років нема жодного опозиціонера. А в петербурзьких законодавчих зборах вони є, хоча, звісно, невелика фракція. Всього 10 серпня було затримано 79 петербуржців. Також важливо додати, що протести цього вікенду були всією Росією. І в трьох містах діло також дійшло до затримань. В Брянську двоє людей, в Сихтивкарі одна людина і 13 осіб в Ростові-на-Дону. Знаю, що в Україні багато хто ставиться до російського протесту не зовсім серйозно. На мій погляд, це невірно. Треба просто розуміти, що Україна і Росія на цей час – це зовсім різні країни. Облудна велич імперії, наркотичний дурман Кримнашу, незбагненна кількість нафтодоларів, яких вистачає не тільки на палаци для мільярдерів, але й багато на що ще. Це все треба враховувати. І тим більше нам, українцям, треба цінувати демократичний опір в Росії. І важливо, щоб фашистський режим Путіна дедалі ставав слабшим, а демократична Росія сильнішою. Щоб лозунг російських демократів «Росія буде вільною» мав, бодай, якісь шанси на втілення. І так же вийшло, що саме цього вікенду, 10-11 серпня, Латвія відзначає сторічний ювілей створення власного військово-морського флоту. Один із заходів святкування – кожен може підійти сюди, на один з терміналів Ризького порту, і піднятися на військовий корабель Латвії або її союзників по НАТО чи Балтійському морю – Німеччини, Польщі, Литви, Естонії, нейтральних, але союзницьких Фінляндії та Швеції. Так, звісно, колись Росія буде вільною, але поки цього не сталося, всі ми маємо бути сильними та пильними. З вами був ваш Окей, Олег Кудрін. До побачення.